Виставку «Воїни світла» відкрили в холі обласного краєзнавчого музею в Тернополі. На ній представили 100 картин, які намалювали військові під час лікування і реабілітації в медзакладах Тернопільщини, а також фотографії учасників проєкту. Про це розповіла Суспільному співорганізаторка, волонтерка Олена Хмельницька. Це, по-перше, фотографії наших воїнів. Ми роздрукували вже більше 300 фотографій, навіть не всі змогли тут розмістити. Ці фотографії зроблені під час арт-терапії, яку ми проводили у медичних закладах Тернополя і Збаражу. А також це роботи наших воїнів. Це справжні витвори мистецтва. Це картини, які вони написали через тяжкий біль, через поранення тяжкі. Сеанси арт-терапії для поранених проводить тернопільський художник Рустам Давлетов. Найважче – це посадити їх за мольбар. Далі вже це техніка. Тобто ми починаємо в процесі спілкування обговорювати якісь різні деталі, ну, різні їхні історії життя. На відкриття виставки прийшли учасники проєкту «Воїни світла». Один з них, ветеран Володимир Семанишин, писав картини попри ампутації обох рук. Він розповів, чому такі проєкти важливі для поранених бійців. Завдяки, насправді, таким, здається, незначним речам, як малювання, шахи, якісь настільні ігри, присутність, чи просто прийти запитати, як в тебе справи, як в тебе самопочуття, тобі погано, добре, можливо, ти не почуєш щирої відповіді, але принаймні людина, думаю, як кожна людина, хоче до себе якоїсь уваги.